Промзона Авдіївки та її захисники, або скорочено «Промка». Це виставка фотографій, які знімалися просто під кулями агресора. Вона об'їздила з десяток міст України. Тепер і чернігівці зможуть її побачити у молодіжному центрі. Виставка являє собою фотографії промзони Авдіївської та її захисників. Знімалися фотографії в листопаді-грудні 2016 року. Почалась виставка з Києва, потім подорожувала Україною. Авдіївська промзона – це те місце, де, в принципі, не чули про перемир'я. Там з 2014 року, як почалися бойові дії, так вони не закінчились. Там постійні обстріли, поранені. Олесь Кромпляс свого часу пішов добровольцем на Схід. Рік тому, озброївшись самим тільки фотоапаратом, повернувся до зони АТО, аби показати війну, як вона є. Безжальна, буденна і дуже несправедлива. Так говорить автор фотографій. Про це ж говорять і його роботи. Життя цих людей на передовій, ті умови, в яких вони працюють, в яких вони живуть, в яких вони воюють, в яких вони захищають кордон, лінію фронту, в яких вони виживають, помирають, на жаль, в принципі, займаються. Тобто це показана передова точка захисту України. 50 світлин, 50 історій, десь жартівливих, десь до сліз. Війна, каже автор, це важка робота, це безкінечно втомлені люди, це зруйновані будівлі, це сміття, бо ж прибирати нема коли і кому. Війна не має нічого спільного із тим, як нам її зображують у голівудських фільмах. Це буденність, найжорстокіша з усіх можливих. Цю фотографію я пам'ятаю, зняв уже вечором, оскільки ситуація на промці така, що ворог дуже близько, не можна використовувати будь-яку броньовану техніку. Все люди таскають у собі на горбу і ввечері це вже люди втомлені, як після важкої, просто звичайної роботи. Я попросив його просто присісти на секундочку і зняв портрет втомленого солдата. Фотографував хлопець просто під кулями. Небезпека чатувала на кожному кроці. Морально, каже автор, було важче, ніж фізично, особливо, коли розумієш, стріляють не просто по наших, а конкретно в тебе. Мені потрібен час зрозуміти обстановку, композицію, зняти кадр. Тобто я інколи залишаюсь дуже, на якісь території більш відкриті, довше, ніж всі решта. І потім десь відчуваєш, що починають кулі над головою свистіти, ти біжиш кудись за стіною, і відчуваєш, що ці кулі вони длубають цю стіну, і просто ці всі осколки тобі за шиворот падають. Не осколки, а від цегли кусочки оці. І тоді, звичайно, там неприємно, оскільки ти розумієш, що це для тебе все предназначалося. Ось таку справжню війну побачить не тільки Україна, але й світ. Виставка вже побувала у 10 країнах Європи. Наразі готується показ у Франції, Іспанії та Німеччині.